Вітаю, мої любі друзі! Ви на каналі Art7. І сьогодні піде мова про гру Dwarf Fortress. Проект довгі роки тримався на донатах відданої спільноти і розроблявся лише двома людьми. Це два брати Тарн і Зак Адамси. Однак після того, як стало відомо про серйозну хворобу з одного з розробників, вони почали шукати більш стабільний рівень заробітку. І тому дійшли до рішення випустити гру в Steam. Після виходу Дварфів 6 грудня минулого року, гра стала проектом, що найбільше продається в Steam за лічені дні. Тарн розпочав роботу з 2002 року зі старшим братом Заком. Навчився програмувати у дитинстві, а комп'ютерними іграми займався як хобі. У 2006 року захистив докторську дисертацію в Техаському університеті A&M, але незабаром залишив перший курс аспірантури з математики, щоб зосередитись на розробці ігор. Впевнений, багато хто з вас чув про цю гру, можливо, навіть обговорював її, і всіляко лаяв за баги та вилети, або переконано хвалив. Симулятор поселення невисоких пузатих чоловічків в активній розробці з 2006 році, і буквально нещодавно ми побачили повноцінний реліз гри. Його чекали так само, як і Half-Life 3 або навіть наступної Elder Scrolls. Дворфійським бухлишком займається переважно одна людина, і вони втратили на гру 16 років. Або, як казав сам Тарн, що дварфи – це справа його життя. І вже досить давно фортеця дварфів стоїть стовпом і основоположником серед багатьох ігор подібного жанру. І, як мені здається, проєкт гідний як мінімум поваги. Але чому? Dwarf Fortress – гра просто з дивовижною, запаморочливою кількістю можливостей, які можуть налякати, навіть не кажучи про візуальну складову, особливо до релізу. Але в цьому і сіль, саме це і приваблює хардкорних гравців – знайти голку в цьому стогу сіна, не спалюючи її, і отримати кайф від того, що відбувається, експериментуючи з черговим механізмом, будуючи фортецю з ровом, баштами, балістами або ж з подій, що згенерувала гра та призвели до гейм-оверу. Ось я, наприклад, отримав свою дозу дофаміну від того, що опустив свій перший міст через викопаний рів з водою, а інший, трохи більш затятий гравець, м'яко кажучи, зробив у грі повноцінний арканоїд за допомогою автоматизації. Я трохи перебільшую, але даю голову на відсікання, що бачив подібні махини, зроблені фанатами прямо всередині гри. Більше того, я дізнався, що Адамси заявили, що найвражаюче те, що вони коли-небудь бачили у грі, це коли гравцеві вдалося створити повний по тюнінгу 8-битний комп'ютер, що працює на гномах. Загалом гра породила цілий культ і дала копняка іншим розробникам, що довгі роки черпали ідеї з цієї гри. Той же Minecraft, RimWorld, Factorio і безліч інших ігор. І вони цього не приховували, за що Тарн був дуже вдячний. Про ком'юніті ігри Адам сказав, що вони причина, через яку я міг зробити крок від любителя до розробника, який працює повний робочий день. І мені пощастило, що я можу працювати з будь-якими ідеями, які ми маємо, пробувати нові речі. Dwarf Fortress за своєю суттю пісочниця в класичному фентезі-сеттингу. Навіть не просто пісочниця, гра генерує повноцінний унікальний світ зі своїми героями та лиходіями. І автори гри йшли саме до того, щоб гравець відчував, що світ максимально реалістичний. Гірські масиви, дельти річок, озера, ліси, пустелі, моря – вся карта буде усіяна різними деталями, та світ сприйматиметься як реальний. Адже недарма гра стала предметом кількох наукових праць, присвячених цілій низці областей, таких як дослідження з штучного інтелекту або ландшафтів та педагогіки комп'ютерних ігор. Кожна сутність, гірська порода або дорогоцінне каміння та безліч інших матеріалів перенесені в гру з реального світу. Цей світ населяють люди, ельфи, гобліни, нежить та інші дварфи. І з деякими народами можна буде вести торгівлю чи ворогувати, пограбувавши чи напавши на представників народу. Перед початком самої гри внутрішньоігровий генератор світу створить свою історію, міфологію, героїв, легенди та найважливіші події. Їх можна прочитати зліва вгорі або обравши режим легенди, щоб прочитати ваші або інші події та розвиток світу.
На карті так само з'являться і застави, і села та цілі міста, і світ поживе без тебе сам деякий час. А потім гра дозволить вибрати те саме місце, де ти будуватимеш свою дворфійську утопію з блекджеком та бородатими дворфійками. Взагалі-то в самій грі є два режими – фортеця і пригода, але зараз доступен лише один, і він більш популярний, тому йтиметься тільки про нього. Мету гри кожен гравець ставить собі самостійно, адже гра закінчується лише за втрати фортеці або коли ти сам вирішиш залишити його. Складність так само дуже тонко налаштовується, адже світ, що ти створюєш, має певні параметри, а їх просто офігеть скільки. Це і кількість ресурсів, монстрів, поселень, цивілізацій. Через те, що у гравця є можливість вибрати місце розташування, а це може бути і дикі джунглі, заповнені небезпечними тваринами, або ж снігові скелясті гори, де головним суперником є холод або зневоднення, та інші штуки на кшталт водянистого слою. Далі вам належить вибрати вміння бородачей та початковий інвентар. Кирки, сокири, арбалети і домашні тварини – все це можна взяти з собою на певну суму. Не забудьте взяти котейку погріти в холод одного з ваших дварфів, який незабаром прив'яжеться до животинки. А при смерті котана може дуже засмутитися і може прирізати свого вже колишнього бородатого друга. Соціалка, до речі, теж присутня. Ви можете витратити дуже багато часу, читаючи думки кожного вашого підданого. Що він думає про їхнє оточення і про інших дварфах, що він помічає і що відчуває, у яких стосунках перебуває з іншими дварфами та зі своєю родиною. Навіть спогади дварфів записуються в особисту справу кожного вашого бородача. Це просто жесть, і знаєте що? Мені здається, розробник гри про дварфів зробив якусь матрицю тільки в комп'ютерній грі. І я взагалі не здивуюся, що ці дварфи насправді реальні і в якийсь момент просто підуть боротися з агентами Смітами, щоб вибратися з комп'ютерної гри. Крім цього, заважати будівництву дварфійського раю будуть інші внутрішні та зовнішні конфлікти. Хоча дварфи і міцні хлопці, але про їхню безпеку теж варто подбати. Пограбували караван довговухих, спилили дерев більше ніж треба, чекайте їх у гості на чаювання. Бажано з кількома вежами, з бійницями та балістами. Багатші та населені фортеці піддаватимуться засідкам та облогам з боку сусідів-гоблінів або інших ворожих цивілізацій. Процвітаюча фортеця також приваблюватиме певних мегачудовиськ, таких як гідри, титани або дракони, і випадково згенеровані істоти, так звані забуті звірі. Ці унікальні істоти мають рандомізовані фізичні якості та здібності, що дає їм можливість бути дуже сильними. Так і якщо думаєте, що під землею є купа золота та інших дорогоцінних руд, не зваблюйтесь, істоти царства темряви можуть влаштувати дуже жаркий прийом. Складність гри, коли більше фортець зрештою зазнають поразки у різних формах, призвела до її неофіційного гасла – програвати весело. Крім цього, дварф – це такий генератор офігенних історій, з ними ви можете ознайомитися за посиланнями внизу. Щодо звуків та музикального оформлення, мені дуже сподобалось. Треків небагато, але вони приємні та не набридають. Цього достатньо, щоб доповнити та розбавити атмосферу. А ще дуже прикольним для мене відкрилось те, що коли відбувається якась подія, наприклад битва чи просто виробництво у майстернях, також проігруються якісь прикольні звуки. Загалом гра всього в 250 МБ, що може бути настільки складною і комплексною, не вкладається в голову на сьогоднішній день, де проекти в 200 та більше гігабайт вже не є чимось супер приголомшливим. Гра дійсно дуже складна, та я навіть не знаю більш складну механіку за всю історію ігор. І тому, швидше за все, саме в неї ви не зможете пограти повноцінно, без гайдів та підказок. Але і з ними не буде дуже просто. Всі підказки і гайди допоможуть тільки в освоєнні механік, а далі ти вільний робити, що тільки ти не придумаєш. І якщо ви зможете витратити тиждень або місяць чисто на освоєння і все добре з англійською, то гра може стати відмінною знахідкою. І це, в принципі, все, що я хотів розповісти вам сьогодні. Ролик по геймплею з невеликим гайдом для новачків планую записати трохи пізніше, якщо наставити достатньо лукасів до цього відео.
Дякую за перегляд. Буду дуже радий, якщо поставите палець бажано вгору, якщо знайшли відео інтересним, та удвічі, якщо підпишетесь на канал. Це дає мені мотивацію робити більше роликів і покращити їх якість. Допомагайте один одному та Україні в цей складний час. Бажаю удачі і тільки креативних та цікавих вам ігор. Побачимося у наступному випуску.